Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, Лубенським районним відділом Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні у Полтавській області проведено позапланову перевірку комунального закладу Лубенський обласний госпіталь ветеранів війни. Ми це страху не дали. Серпня, червня. До червня 18-го року. Резеточку треба замінити. Оплавлено, не допускається. Значить поганий контакт, значить там мало місце нагрівання. Ми кутаємося, що є. Все, пандус повинен бути. Не заважає вам? Та ми взагалі ні. У нас поки багнули, а це скільки було? Нічого ніколи не пишуть. Ніколи. Тут освітлення працює? Вихідна вулиця. А це вихідна вулиця. Так, це вихідна вулиця. Ще не вдома, що окремий ход на цей. Такої мощної апаратури немає. Скільки оце по максимуму, по обладнанню може тут перебувати людей? У нас 10 кабіночок. Тобто 10 кабіночок, кабіночки по шестеро? По одному, індивідуальні ж кабіни. По одному. Дві кабінки, один, два по шестеро. Може, дають із 3 чоловіка. І 3 в очереді, так? В общем, десь 15 чоловік, грубо говоря. План евакуації затверджується. Щораз на 3 роки перед затверджується. Тут розробник. На плані евакуації указується місця розміщення первинних засобів пожежогасіння, вогнегасників. Тобто тут, місця відключення електроенергії, розказує. І тут ви тоді пишете значок вогнегасник. Він не інформативний, не вчиться до нього. Так, і де ми знаходимося? І вказати, де ми знаходимося. Де ми зараз знаходимося? Це ж добре, як ми з вами робимо будівельне підкреслення. Добрий день, дуже займаємося. Там досить було б тільки самої стрілочки, а тут... Я знаю, що достатньо того, що її є. Цвіточки повели. Заберіть її не тимчасово, а взагалі заберіть. Заберемо. Молоде подростаюче покоління. Єсть. Технічне обслуговування. А вони всі липні. Ну, вони так. Є. Холодно. А з пластика постоянно, коли закріпляв, а вона випадає. Да, там треба чи вирізати більшу дирочку. Це не до нього йде, це квартира. Це от оцих ламп дуже короткий провод до розетки. І він, щоб достало до розетки, обрівняв. Ну це, знаєте, я не знаю, це непрофесійно зроблено. Ви замітили якісь там ознаки задимлення там, чи... безпосередньо пожежу, які будуть ваші? Ваші жарку, ваші є начальнику, начмеду і завхозу. А потім вже починаємо евакуювати зразу тяжкий хвор. А за відділенням вже ще навіть. Тяжко хворих, а самі, які ходячі, то вони самі виходять на парадні володині. Спустити вниз, або на один хід, або на центральний хід.
ключі від тих ходів у нас знаходяться в неврології, в неврологічному відділенні внизу. Як часто ви проводите практичне відпрацювання? Практичне відпрацювання? Да, плану евакуації на випадок пожежі. Ну, ми проводимо регулярно. Ну, регулярно як? Часто? Як регулярно? З якою ходом? Раз на місяць ми проводимо заняття з персоналом. Це інструктаж. Я маю на увазі практичне тренування по відпрацюванню плану евакуації. Це тільки раз на півроку. В ході проведення перевірки виявлено ряд недоліків організаційного характеру, недоліків, пов'язаних з електрогосподарством. Керівництву вказано на недоліки вище згадані. За результатами перевірки буде проведено детальний аналіз. Винні особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства України. Більшість порушень, які виявлені сьогодні, вони будуть ліквідовані і усунуті до кінця робочого дня. І на протязі перевірки вже частина цих порушень вже усунута. І на сьогодні у нас є можливість його усунути ці порушення і виправити помилки, на які нам вказано.